Російська Федерація продовжує накопичувати та утримувати вздовж державного кордону з України значне угруповання військ. Частина зазначеного угруповання продовжує незаконно знаходитись на нашій території. Всього вздовж кордону та нашої території росіяни утримують 45 батальйонних тактичних груп та 17 ротних тактичних груп. Безпосередньо на нашій території мова йде про 15 батальйонів, 16 рот та 6 рот. Загальна чисельність підрозділів на теперішній час складає на нашій території росіян 8960 осіб, 190 танків, 532 бойових броньованих машини, 153 одиниці артилерійських систем. Разом з угруповуванням так званих ДНР-ЛНР проти нас налічує 42 тисячі осіб, понад 550 танків, бойових броньованих машин 1470, артилерії 520 одиниць, понад 520 одиниць та більше ніж 280 бойових машин реактивної артилерії різних типів. Є інформація, що керівництво так званих ЛНР надало дозвіл своїм підпорядкованим силам на зняття обмежень щодо застосування важкого озброєння з метою нанесення вогневих ударів по вогневих нальотів по позиціям артилерії сил АТО. Починаючи з 16 червня має місце перекидання, підтягування артилерії до лінії зіткнення. Тобто, якщо раніше бойовики певним чином говорили про дотримання мінських домовленостей, то тепер вони віддали чіткі розпорядження своїм підрозділам на перекидання сил до лінії зіткнення та на їх застосування з метою вогневого ураження наших військ. Доба була досить напружена, мало місце 79 випадків порушень мінських домовленостей, у тому числі 76 обстрілів практично з усіх видів озброєння, у тому числі з використанням градів. Зокрема, на Артемівському напрямку був обстріл градами, пакет було випущено. З нашого боку ми також були змушені відкривати вогонь, але виключно в межах тих меж, які на нас накладені щодо дотримання мінських домовленостей. Крім обстрілів, мало місце три бойових зіткнення, тобто це фактично були повноцінні дії, у тому числі із трьох зіткнень два мали місце поблизу Мар'їнки. Спочатку вночі перша група бойовиків, близько 30 чоловік, спробувала напасти на наші позиції. Напад було відбито. Після цього 10 хвилин пауза і почалося друге бойове зіткнення. Кількість штурмуючих було десь по нашим стінкам приблизно 150 чоловік. Протягом кількох годин вночі мав місце бій. Наші підрозділи позиції утримали, тобто ситуація з нашого боку є цілком контрольованою. Я покажу зараз на столі, потім ви зможете сфотографувати. От протягом доби підрозділи Сил спеціальних операцій виявили та знешкодили диверсійну розвідувальну групу противника на нашій території. Це було в глибині нашої території. Були закуплені трофеї, у тому числі кулемет Калашникова. На верхній кришці є серія та номер цього кулемету. Ми, звичайно, перше, що ми зробили, ми перевірили по обліку, звідки він взявся. Тобто, чи числиться він як втрачений серед наших зразків озброєння. Наші прогнози спрацювали. Ми встановили, що цей кулемет зайшов протягом останнього півроку з території Росії. Жодному із підрозділів Збройних сил України, інших військових формувань, правоохоронних органів, він на рахунку, на обліку раніше не знаходився. От такі випадки, це те, що я зміг принести сьогодні, ми кожен тиждень ставимо на облік і передаємо на склад, на зберігання такі зразки трофейної зброї.